Патрульна поліція Миколаєва звернулася до міського голови та начальника департаменту ЖКХ із зауваженням про незадовільну роботу та утримання світлових об'єктів. За нормами ДСТУ, світлофор не має бути повністю вимкненим, а в Миколаєві цю норму не витримують. Ні для кого не секрет, що частина світлофорів у Миколаєві нічний час не працює. Можливо, їх вимикають задля економії електроенергії, а може з інших міркувань. Розпочинають роботу вони о 6-7 ранку та перестають працювати після 10 вечора. Проте, за нормами ДСТУ, в нічний період вони повинні переходити у режими годіння жовтого сигналу. Але в кількох районах міста світлофори вимкнені зовсім. Виправлення в роботі світлофорних об'єктів, дасть змогу привернути увагу водія, навіть при значному спаді інтенсивності транспортних потоків, дасть змогу зберегти чиєсь життя та здоров'я. Проте, як виявилося, зміни у нічній роботі світлофорів сталися ще наприкінці 90-х. По предписанию ГАИ на то время, которое осуществляло организацию дорожного движения, были отключены светофорные объекты. Конечно, старые светофоры требуют реконструкции, но тем не менее перевести в желтое мигание можно. Світлофори займають не останнє місце в списку пропозицій з вдосконалення організації дорожнього руху. Адже під час останньої перевірки було зареєстровано зростання кількості ДТП з потерпілими. В місті Миколаєві не на всіх небезпечних ділянках та місцях кастрації ДТП встановлені світлофорні об'єкти. Таких перехрестів у місті достатньо. За 3 роки у цих місцях зареєстровано понад 10 потерпілих в дорожньо-транспортних пригодах. Це граничний критерій, який має підштовхнути владу до вирішення проблеми. На сегодняшний день, конечно, денег нет на переоборудование их. Это идет реконструкция светофорных объектов. Согласно бюджетному финансированию, в этом году предусматривается строительство 4 светофорных объектов, реконструкция 1 светофорного объекта. Это тоже пешеходные переходы по Садовой и Большая Морская. Встановлюватимуть світлофори на перехресті Новозаводської з вулицею Кірова, Херсонським шосе та проспектом Миру. Ще один – на перетині вулиць Космонавтів та Турбійної. А перевести світлофори у режим миготіння жовтого світла департамент ЖКГ планує протягом 2 тижнів. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.